Рік без Каті. Нагороду за видатні досягнення в ім'я процвітання та гуманізації людства вручили мамі Катерини Гандзюк. Активістки та правозахисниці не стало рік тому. Пам'ятні акції на її честь відбулися у різних містах України. 3 місяці вона боролася за життя в лікарні після того, як її облили сірчаною кислотою. 4 листопада торік її життя обірвалося. Нападників на Катерину Гандзюк засудили, вони отримали терміни до 6 років. Але замовників убивства досі не покарано. У випадку з Катею ми до сих пор. У випадку з Катею ми досі не бачимо підсудних, не бачимо вироку для тих, хто замовили це страшне та жахливе вбивство. На ту маленьку дівчинку з ростом 1,60 м з палаючим серцем вилили літр кислоти. І я благаю всіх людей, хто мене почує, всіх українців, які хочуть самі жити краще, не треба боротися вже за Катю, Каті немає. Але мені здається, що Катя віддала своє життя, щоб її смерть відкрила нашим українцям очі. Кого ми вибираємо, кого ми хочемо брати при владі і як ми хочемо жити.